Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я розповім вам, як змінити мову інтерфейсу в програмі Adobe Premiere Pro 2018. Оскільки я новачок в цій програмі, тому розібратися з усіма пунктами меню на англійській мові досить складновато. А змінити мову інтерфейсу з налаштуваннями самої програми поки що немає можливості. Але є можливість змінити мову через консоль програми. І так запускаємо програму Adobe Premiere. Як бачимо, програма запускається на англійській мові. Тепер, щоб викликати вікно консолі, нам потрібно створити новий проект. Або якщо ви вже користувалися програмою, можете відкрити будь-який існуючий проект. Ми створимо новий. Тиснемо New Project. Нічого не змінюємо, тиснемо ОК. Як ми бачимо, відкрилося вікно програми. Тепер нам потрібно натиснути сполучення клавіш Ctrl F12. Тиснемо Ctrl F12. Відкрилося ось таке віконечко консолі. Тепер тиснемо тут на 3 рисочки. І вибираємо Debug Database View. І тут шукаємо Application Language. Ось цей пунктик. Як ми бачимо, тут стоїть In Use, це англійська мова. Нам потрібно змінити на російську. Видаляємо все. І пишемо маленький англійський RU, нижнє підкреслювання і великий англійський RU. І тиснемо Enter. Тепер, щоб наші зміни вступили в силу, потрібно перезапустити програму. Закриваємо вікно консолі, закриваємо саму програму і перезапускаємо її знову. Якщо ми все зробили вірно, то програма має запуститися на російській мові. Так, я вже бачу, що програма запускається з російським інтерфейсом. Так. Ми все зробили вірно, як ви бачимо, всі пункти на російській мові. На цьому відео наше завершено. Якщо воно було вам корисне, ставте лайк і підписочку. Дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.